весь игорный бизнес и дальше работает. Даже сегодня мы специально зашли в несколько залов, и они работают. Сьогодні під стінами ОДА черговий мітинг. Протестувальники вимагають звільнити керівника обласного УЗ Андрія Іванківа, якого звинувачують у кришуванні грального бізнесу. Розібратися у ситуації до громадськості вийшов очільник обласної поліції Роман Стефанишин. Напряму він не підпорядкований мені, але разом з тим, я вже говорив і говорю, що вони знаходяться в системі єдиної дислокації. Якщо якісь організаційні питання виникають, ми співпрацюємо. Стосовно боротьби з незаконним гральним бізнесом, на даному етапі також в цьому напрямку триває робота. І певні результати, повірте мені, будуть, про що буде додатково проінформовано громадськість. Крім того, керівника УЗ протестувальники звинувачують у причетності до спалення напередодні страйку авто одного з активістів. Потерпілий пов'язує це зі своєю журналістською діяльністю та говорить про факти залякувань за останній час. В останній час дуже багато залякувань, підпалів в нашу сторону. Мені встромили сокиру в капот. Після того була обласна сесія, де я виступив заслухати начальника області УЗ Іванківа, який відповідає за гральний бізнес та економіку. Відкрито кримінальне провадження. Потерпілий знає, які зараз проводяться певні заходи в рамках даного провадження. Цікавить громадськість і розслідування злочинів, пов'язаних із спалюванням автівок, які, як відомо, практично залишаються нерозкритими. Грудня 2015 року на Київській набережній центрі міста підпалили що автомобіль. Що вас цікавить, можете до мене зайти, ми поспілкуємося. Так для чого? Тут а людей цікавить. А для чого я буду говорити, що ми робимо? Так людей цікавить, ну, 2 роки вже. Підозра на даному етапі немає, ви це прекрасно знаєте. Так, бо справа взагалі не розслідувалася. І як відкрили, так і закрили. Роман, як можна знайти злочинця, якщо він у вас за боком ховається? Я не знаю, де він ховається, в мене за боком чи не за боком. Я можу констатувати факт, коли буде злочин розкритий і говорити про певні результати. Ви знаєте, що, як правило, підпали не розкриваються. Я не знаю, як правило кажуть, і вбивство не розкривається, і замахи на вбивство. Як практика показує на даному етапі на території Закарпатської області, злочини розкриваються. Окрім звільнення керівника УЗ, присутні на мітингу вимагають закрити всі заклади грального бізнесу в області. Також передати до суду кримінальні справи, пов'язані з перешкоджанням журналістській діяльності та тиску на активістів. У іншому випадку обіцяють подібні мітинги по всьому Закарпаттю.